10-річна тернополянка Тереза Цибульська розминається перед грою. До цих змагань, розповідає, готувалася 2 місяці, тренувалась 7 разів на тиждень. Спочатку я бігаю, розминаюсь, а потім я, там, наприклад, стаю спарінг-партнером, ми розминаємося, я тримаю з ним м'яч справа направо, зліво наліво, граю на рахунок. Ще мене тато тренує, то ми з ним відпрацьовуємо деякі удари та подачі. Батько Терези Олександр Цибульський, каже, теж займається тенісом, грає з 10 років, тому, розповідає, і вирішив записати на теніс доньку. Має фізичні гарні дані, тобто має здібності до тенісу, їй виходить, подобається це. Класний вид спорту, розвиває всі групи м'язів, дітям цікаво, їм тут колектив, інші діти постійно з різних міст. А це 10-річний львів'янин Олег Лещук. Хлопець розповів, займається тенісом з 4 років. Коли я перший раз побачив теніс, я зразу ним захопився, але спочатку мені батьки подарували пластикові ракетки. Я сказав, ні, я хочу справжній теніс. І мене записали в секцію, але спочатку не прийняли. Але потім я сказала, що мені треба вирости. І я виріс. Я не тільки брав участь в межах України в турнірах, я ще й брав участь у Хорватії. Я зайняв там 3-е місце. Головний суддя змагань Анатолій Стасюк каже, участь у турнірі беруть діти з 12 областей України, зокрема з Тернопільщини 4 спортсменів. Тут змагаються в одиночному розряді юнаки та дівчата до 12 та в парному розрядах. Парний – це партнер вибирає собі не обов'язково з одного міста, може з будь-якого міста, вони домовляються. Ясно, що вищі рейтинги вони обирають вищих для того, щоб вище посіятися і здобути перемогу. За словами Анатолія Стасюка, такий турнір в Тернополі проводять вдруге. Організатор – Всеукраїнська федерація тенісу. Переможців цьогорічних змагань оберуть 3 червня. Мирослава Муквич, Василь Панчук. Новини на Суспільному. Тернопіль.